єдине побажання президента України – це сил і вдячність від всіх громад деокупованих Київщини, звідки я була обрана народним депутатом, що він не покинув країну в найважчі часи і залишився, і, власне, повністю змінив всю світову політику. Тепер жодне питання світове не обговорюється без питання України і за участю української сторони. Це те, чого нам бракувало всі останні 30 років, коли питання України обговорювалось без нашої участі. Зараз, власне, в нас порядок денний такий, що ми розуміємо і донесли всьому світу, що українці – найсильніша, найвитриваліша нація, яка цінує свободу демократії. І, власне, за це величезна вдячність нашому президенту. Тому що якби 24 лютого він не відповів, що йому потрібна зброя, і не потрібна таксі, власне, все би склалося по-іншому в нашій державі. Ви знаєте, злагоджена робота Верховної Ради, і, власне, це вже не вперше історична така мить, коли Верховна Рада об'єднується навколо інтересів цілісності нашої держави. Тому робота була злагоджена. Звісно, не було таких системних законопроєктів по економіці, але це спричинено війною, ми живемо в воєнному стані, і, власне, найважливіші законопроекти і рішення, які були прийняті, вони були пов'язані з виділенням коштів на армію, забезпечення осіб, які мають і отримують соцвиплати. От, і наступний рік буде ще важчий, тому що я сподіваюся, що це буде рік, коли ми переможемо і потрібно буде займатися відбудовою. І, власне, з моїх завдань, які я вирішувала останні 10 місяців, вони всі були пов'язані з деокупованими територіями Київщини. Спочатку ми займалися евакуацією громадян, потім ми займалися відбудовою і займаємося далі. У нас є вже реалізовані проекти. Це 10 укриттів, які ми зробили спільно з ЮНІСЕФ на півночі Київщини в школах і садочках, це деокуповані території. Спільно з ЮНІСЕФ, які виділили 1 мільйон доларів саме на ці укриття, ми курували цей процес. І я сподіваюся, що наступний рік ми зможемо зробити як мінімум 100 укриттів ще на Київщині. От, і, можливо, вчора якраз була зустріч з віце-прем'єром Кубраковим, де ми обговорювали типові проекти для укриттів в школах і садочках, там, де взагалі немає підвальних приміщень і потрібно будувати нові укриття. Це має бути типовий проект, який, власне, зараз ми виходимо на міжнародну арену, шукаємо кошти для того, щоб його реалізувати. Ви розумієте, що більшість учнів навчалася онлайн, це близько 3 мільйонів учнів в Україні навчалися онлайн через регулярні обстріли енергетичної інфраструктури. Діти, які навчалися онлайн, також залишилися поза освітнім процесом. Нам потрібно всіх привести в школу, так скажімо, і все-таки вчитися офлайн. Також ми не за бюджетні кошти займалися відбудовою приватних помешкань громадян. Маємо 100 будинків, які були відремонтовані за приватні благодійні кошти на території деокупованої Київщини. Також плануємо цей проект розширити і відбудувати повністю. Ми знаємо, що 16 тисяч об'єктів нерухомості – це як приватні садиби, так і багатоквартирні будинки, і навіть заводи і приватний бізнес залишилися зруйнованими або напівзруйнованими. Нам потрібно все це до нашої перемоги відновити. Тому наступний рік буде пов'язаний саме з відбудовою, і законопроекти будуть прийняті такі, які дозволять пришвидшити цей процес. Друге – це підтримка бізнесу. На прикордонних територіях з Білорусією і Росією бізнесу не переливки, тому що це регулярні обстріли. Вони не можуть отримати кредити в банках або якісь гранти, тому що вони знаходяться безпосередньо на лінії кордону. Банки і донори не хочуть давати на це кошти. Тому наступний наш крок – це вже обговорено з головою нашого комітету з питань фінансів і банків про те, щоб ухвалити законопроект про спеціальні економічні зони прикордонних територій, які були деокуповані. І це дозволить, по-перше, дати певні преференції бізнесу і дозволить цьому бізнесу сплачувати податки, з яких будуть жити прикордонні громади, що дуже важливо. Перемоги. Єдине побажання зараз на всю країну – це перемоги в війні з Російською Федерацією. І коли ми переможемо, головне – перемогти також всередині нашої країни. Відбудувати, побудувати нове суспільство, яке буде
берегти цінності демократії, свободи слова, свободи думки і також боротьби з корупцією, що також дуже важливо, особливо в питаннях відбудови.